Доброго вечора. Я рада вітати вас на черговому засіданні від нашого вільного університету «Майдан Моніторинг». І сьогодні ми будемо говорити про темну матерію. Будемо говорити разом з паном Олексієм Голубовим, кандидатом фізико-математичних наук, астрономом, який вже в нас виступав. Ви можете подивитися його лекцію в Ютубі, посилання на нашому сайті і в нашій групі. Слідкуйте за нами в нашій групі на Фейсбук «Вільний університет Майдан Моніторинг» і на нашому сайті orbital.hack.ua. І не забувайте нас лайкати, не забувайте лайкати наші події, тому що це важливо для, ну, для поширення, для нашого просування в соцмережах. І, як завжди, я вам зроблю коротенький анонс, що на нас чекає в листопаді. Наступна лекція буде лекція Дмитра Шабанова, доктора біологічних наук, про біологічні стратегії. Він вже читав у нас дві лекції, вони обидві були пов'язані зі стратегіями в біології, це тема його наукової роботи. І він розповість частково про свою наукову роботу, а частково, власне, як біологічні організми використовують свої біологічні стратегії. І остання лекція в нас буде лекція Єгора Брайляна. Це історик, який співпрацює, кандидат історичних наук, він співпрацює з проєктом «Лікбез історичний фронт», він приїжджає до Харкова і буде у нас читати лекцію про сенси, про історію думок, про сенси в історії. Тому теж не пропустіть. Це такі наші плани на листопад. І наукова новина на сьогодні, вона теж пов'язана з астрономією, власне, вчені, це не можна вже сказати, що висунули гіпотезу, перевіряли гіпотезу, наш Всесвіт безкінечний чи кінечний, і зараз отримали дані на користь того, що наш Всесвіт замкнений, що промінь, який буде посланий в один бік, він не буде поширюватись у безкінечність, а обігне наш Всесвіт і повернеться. Але, ми можемо обговорити це в питаннях до лекції, але це не точно. Тобто зараз шукають, чи нема помилок в цих дослідженнях. Тому не будемо ще радіти і аплодувати, а будемо чекати на нові наукові дані. Ну і не буду більше затримувати, я передаю слово пану Олексію. Ми говоримо про темну матерію. Дякую. А чому ж саме ми говоримо про темну матерію? Наразі в нас є стандартна космологічна модель, яка була створена не водночас, а протягом кількох років, може навіть кількох десятиріч, приблизно 20 років тому. І наразі ця стандартна космологічна модель є дуже успішною, і її нікому не вдається спростувати, хоч як сподіваються на це і теоретики, і вчені, які займаються спостережуваною астрономією, для того, щоб зробити поступ, просунутись вперед. Але зараз стандартна космологічна модель керує Всесвітом. І в ній темна матерія, ось вона, складає 23% маси, що приблизно в 5 разів перевищує стандартну матерію. Так звану баріонну матерію, яка складається з баріонів, тобто протонів, нейтронів, електронів і інших меншої кількості, набагато меншої кількості інших елементарних частинок, які відомі сучасній фізиці. Так ось, виявляється, що той Всесвіт, в якому ми живемо, звичайні зірки, планети, астероїди, комети, міжзоряний газ, міжгалактичний газ – це лише невелика частинка від усього. Темна енергія є ще більш загадковою субстанцією і заслуговує окремої лекції. Зараз ми про неї майже не будемо говорити, а будемо говорити про темну матерію, яка схожа на звичайну матерію за своїми фізичними властивостями з точки зору гравітації. Вона також притягає інші тіла. На відміну від, скажімо, темної енергії, яка спричиняє прискорене розширення Всесвіту. Тобто замість тяжіння в неї виявляється, з деякої дуже спрощеної точки зору, відштовхування. За цю стандартну космологічну модель
Останнім часом було вручено кілька Нобелівських премій, приблизно 2006 року за космічний мікроволновий фон, приблизно 2011 за виявлення прискореного розширення Всесвіту. Ну і ось цього року одна з Нобелівських премій з фізики була вручена Джиму Піблзу за теоретичні відкриття у фізичній космології. Ну, які ж саме відкриття? Їх було дуже багато. Тут я скопіював лише кілька відкриттів, які в статті, присвяченій поясненню вручення цієї Нобелівської премії, надрукованої Нобелівським комітетом, вони там перераховані. Ну, кілька з них мають прямий стосунок до темної матерії. Ну, Джим Піблз був одним з людей, які створили стандартну космологічну модель. Він мав великий вплив на міркування інших науковців, на створення цієї точки зору, на усвідомлення того, що темна енергія має значний вплив на рух Всесвіту, темна матерія має значний вплив на то, як формувався космічний мікроволновий фон і так далі. Ну, про ці результати ми поговоримо більш детально пізніше, а наразі, з чого ж почалася темна матерія? Перші ідеї того, що має бути якась речовина, яка має велике тяжіння, а ми її не спостерігаємо, з'явилася ще в 30-х роках. Фріц Цвікі, вимірюючи дисперсію швидкостей галактик у скупченні Кома, ось воно, окремі цяточки, це окремі галактики, деякі з них дуже великі, але все це дуже далеко від нас. І він отримав, що швидкості цих галактик занадто великі. Настільки великі, що спостереженої маси цих галактик виявляється начебто недостатньо, щоб стабілізувати це скупчення Кома. Ну, швидкості галактик можна вимірювати за доплерівським сувом спектральних ліній. Тобто ось він дивиться на ці галактики, наводить телескоп на окремі з них, отримує спектри, вимірює швидкості, з якими ці галактики рухаються до нас чи від нас. Він рахує ці галактики, знає приблизно світність кожної з них. Це можна перерахувати в кількість зірок, в масу зіркової матерії. І ось виявляється, що сукупна швидкість набагато більша за критичну швидкість, яка відповідала б сукупній масі цих галактик, так, щоб вони не розліталися. Потім схожі дані були отримані для скупчення Діви, також в 30-ті роки, для систем галактики і так далі. Це скупчення Діви, ось, здається, це галактика М67, надмасивна галактика в центрі скупчення Діви, для якої цього року була отримана перша фотографія акреційного диску навколо чорної діри. Ну, ви бачите, що ця галактика не вперше відіграє значну роль в астрономії. Ну, але ці результати не одразу стали загальноприйнятими. Віктор Амбарцумян, армянський радянський вчений, висунув гіпотезу, наприклад, що в цих скупченнях просто немає рівноваги, і галактики просто розлітаються зі скупчень. Ну, що виглядало дивним, бо тоді вік скупчень виявлявся б від 10 мегароків до 1 гігароку, що набагато менше за вік Всесвіту, який тоді оцінювався в приблизно 15-20 гігароків. Зараз ми знаємо, що це 13,8 гігароків. Ну, так що ще в 60-ті роки Джефрі Бьорбідж, відомий спеціаліст галактичної астрономії, все ще казав, що яке трактування цієї проблеми галактичних скупчень обрати, це все ще питання смаку. Ну, інші роз'язки, окрім нестійкості, яку пропонував Амбарцумян, включали зміну закону тяжіння. Ну, ми знаємо ньютонівський закон тяжіння, знаємо ейнштейнівський закон тяжіння.
Але ньютонівський закон тяжіння добре перевірений лише на невеликих масштабах відстаней. В межах сонячної системи добре, в межах галактики гірше. А що, якщо він є точним тільки в тих межах, в яких він перевірений? Що, якщо галактика рухається за іншим законом? Що, якщо на великих відстанях сила тяжіння не пропорційна швидко відстані в мінус другому ступені, а якось по-іншому змінюється? Або, скажімо, залежить від маси в інший спосіб, залежить від швидкості, або ще якось. Можна було також вважати, що окремі галактики прийняті помилково за скупчення, що це просто галактики, які гравітаційно ніяк не зв'язані, і просто випадково спроєктувалися на одну і ту ж саму ділянку неба. Також дискутували можливі похибки спостережень, і, з іншого боку, пропонували різні механізми того, яка б могла бути додаткова матерія в галактиках або в скупченнях галактик, яка б компенсувала ту масу, якої не вистачає. Це міг бути іонізований водень, який себе майже не проявляє, бо це окремі електрони, окремі протони, які рухаються, майже не зустрічаються, майже нічого не випромінюють, принаймні в тих діапазонах, в яких тоді переважна більшість спостережень робилась. Це могли бути і карликові галактики з якоюсь маленькою світністю, які тут є, скажімо, в великій кількості, але ми їх не бачимо. Гравітаційне випромінення. Це ж також якась форма енергії. Якщо це енергія, то вона має мати і масу, за законом Ейнштейна. Якщо так, то вона також могла б стабілізувати ці галактики. Можливо, там є якісь нейтрино в великій кількості, і, можливо, ці нейтрино мають масу. Це також могло б стабілізувати скупчення. Космологічні чорні діри, скажімо, ті, які утворилися на початку існування Всесвіту. Тобто було багато способів спростувати це спостереження, багато способів пояснити це спостереження, і ситуація залишалася погано зрозумілою. Інша схожа проблема прийшла з іншого боку. Не з позагалактичної астрономії, а з астрономії нашої галактики або окремих галактик. Це так звані криві обертання галактик. Що це таке? Ось тут відкладаємо швидкість обертання галактики в залежності від відстані в галактиці. Ось галактика, ось її центр. Центр обертається повільно. На більшій відстані галактика обертається швидше. Якщо б маса галактики була сконцентрована там, де ми бачимо найбільшу світність, тобто в зірках, то тут, ви бачите, вже маси майже ніякої не було б. І для цих віддалених зірок, які тут ще, все ще лишаються, але дуже в невеликій кількості, швидкість обертання мала би спадати. Ось так. Бо більша відстань, тепер на зірку діє менша сила тяжіння, вона й тепер і має рухатися з меншою швидкістю, щоб компенсувати своєю відцентровою силою, силу тяжіння, яка направлена на центр галактики. Але це було зовсім не те, що спостерігалося в спостереженнях. Спостерігалося, що швидкість обертання галактик збільшується в міру віддалення від центру галактики. Скажімо, це вимірювання з руху окремих зірок, це вимірювання з міжзоряного водню, нейтральна лінія якого на 21 сантиметрі була відкрита в 50-ті роки і дозволила отримати набагато більше кривих обертань галактик, ніж до того. До того були тільки окремі найближчі галактики, включаючи наш Чумацький шлях, який ми також можемо зондувати, але зсередини. Ми знаходимося всередині Чумацького шляху, тому зрозуміти, як він рухається навколо нас, виявляється дещо складніше, ніж подивитись на віддалену, але не занадто віддалену галактику і виміряти, як вона обертається. Як же зрозуміти
ці закони обертання галактики. Ну, в 70-му році одразу були опубліковані дві різні статті, одна Кеннетом Фріманом, інша Верою Рубін і Кентом Фордом. В обох робився висновок, що це не є якоюсь помилкою, а це систематичний результат, який спостерігається для великої кількості галактики. І треба міркувати, що він може означати. І одним з найбільш ймовірних пояснень була додаткова незадетектована речовина. Тобто ми отримуємо дві різні проблеми. І тут з'являється Джим Піблз, про якого я казав на першому слайді. Не лише він, і він не вперше з'являється в космології, але це був один з його вирішальних вкладів. Так от, він спочатку каже, що диск галактики взагалі був би нестійкий без масивного гало. Тобто, якщо б в галактиці ми мали тільки зірки, газ, пил, те, що спостерігаємо напряму, то цей диск був занадто тонким, рухався занадто повільно, і він не міг би рухатися так довічно. Якщо б він трохи схитнувся відносно свого плаского розташування, то це відхилення почало б ростати. Тобто диск демонстрував би нестійкість. Він мав би просто розірватись на якесь невпорядковане скупчення зірок. А оскільки ми бачимо диск, який існує і, ймовірно, існує дуже довго, настільки довго, наскільки існують зірки, які його складають, то має бути додаткова маса навколо диска, яка б його стабілізувала. І пізніше, в 74-му році, одночасно, ще один приклад одночасного відкриття, ось Джим Піблз зі своїми принстонськими співавторами і Айнасто Касік і Саар з обсерваторії Тарту з Радянського Союзу, Естонія, так? На той час Радянський Союз. Опублікували статті, в яких вони об'єднували ці дві проблеми в одну. Ну, наприклад, Піблз зі співавторами казали, що є причини вірити, що маси звичайних галактик мають бути більші, на множник 10 або ще більше. І це призведе до того, що Всесвіт буде на межі того, щоб бути закритим. Як в це вірять деякі вчені з неекспериментальних причин? Ну, що таке майже закритий Всесвіт і що це за причини, поговоримо на наступному слайді. Космологія, як наука, з'явилася ще набагато раніше за ці спостереження. В 15-му році Альберт Ейнштейн опублікував свою загальну теорію відносності, яка розширювала теорію Ньютона для гравітації на випадок дуже великих мас, дуже потужних гравітаційних полів. І вона робила аналогію між гравітацією і геометрією. Ну і це було головним постулатом, на який базувалася загальна теорія відносності, що гравітація проявляє себе як викривлення простору часу. Ейнштейн вперше сам спробував застосувати рівняння своєї теорії відносності для опису всього Всесвіту в цілому. Ну, це було ще наприкінці 1910-х років, коли вчені ще навіть не усвідомлювали, або не всі були певні, що існують хоч якісь об'єкти поза межами нашої галактики. І з цих спостережень здавалося, що Всесвіт є сталим у часі. Не змінюється, не розширюється, не зужується, а залишається приблизно таким самим на великих проміжках часу. Ну, на цьому Ейнштейн і ґрунтував свою
теоретичну модель. І це виявилося йому дуже важко зробити. Бо уявіть собі багато різних об'єктів у Всесвіті, галактики або зірки, на той час ще не дуже добре усвідомлювали, з чого Всесвіт складається, які притягають одна одну. Тоді вони мали б просто стискатися. Ну, за виключенням випадку, коли вони рухаються одна від одної з великими швидкостями. Такими великими, що гравітація не здатна їх зупинити. Тоді вони б могли розлітатися на нескінченну відстань. Але залишатися Всесвіту у спокої було б неможливо. А Ейнштейн, передивляючись астрономічні дані, ґрунтуючись на своїх уявленнях про астрономічні моделі Всесвіту, вважав, що Всесвіт є сталим. Як же стабілізувати Всесвіт? Треба силу тяжіння скомпенсувати якоюсь іншою силою. Ну і тоді Ейнштейн видумав так званий лямбда-член, який не протирічив нічому в його теорії, але і нізвідки не випливав. Він мав би відповідати силі відштовхування, яка з'являється між будь-якими тілами. Так, начебто, сам Всесвіт, в якому знаходяться об'єкти, розширюється з часом. Ну, так, Ейнштейн отримав сталий розв'язок, але вчений Олександр Фрідман узагальнив розв'язок рівнянь Ейнштейна, дослідив його стійкість і виявив, що розв'язок, який знайдений Ейнштейном, так, є сталим, але є нестійким. Варто його лише трішки збурити, і ця вселенна, і цей Всесвіт почне або стискатись, або розширюватись нескінченно. Ознайомившись з результатами Фрідмана, Ейнштейн визнав, що він був неправий, що Ейнштейн був неправий, сказав, що введення цього лямбда-члену, цієї сили відштовхування, було найбільшою помилкою в його житті, і більше ніколи до цього лямбда-члену не повертався. Цікаво, що протягом ХХ століття до нього час від часу продовжували повертатися, бо він справді нічому не протирічив. І міг би в деяких теоріях існувати. І Піблз був одним з тих, хто вказував на те, що лямбда-член має там бути, принаймні без лямбда-члену, Піблзу не вдавалося отримати формування структури Всесвіті таке, яке спостерігалося насправді. І коли наприкінці 90-х років, на початку 2000-х, була завершена стандартна космологічна модель, то виявилося, що лямбда-член справді там є, він справді необхідний. Ейнштейн вірно вгадав, хоча і потім зрікся цього члена. І цей лямбда-член – це і є інша форма погляду на цю саму темну енергію, про яку ми сьогодні не говоримо. Все, більше не буде, пробачте. Повертаємось до темної матерії. До речі, розбігання галактик справді було спостережено Леметром і Габлом, і виявилося, що Всесвіт дійсно не сталий, що Всесвіт наразі розширюється, а що станеться з ним потім, було невідомо. До речі, від того, чи сповільниться розширення Всесвіту, і чи зміниться стисканням Всесвіту з часом, визначало і геометрію Всесвіту. Якщо б у Всесвіта швидкість була така, що він би повернувся і стиснувся, то його геометрія була б замкнена. Була б схожа на геометрію сфери, але такої чотиривимірної сфери. Якщо б Всесвіт розширювався завжди, то його геометрія була б геометрією Лобачевського. Ну і лише якщо швидкість Всесвіту така, що він розширюватиметься завжди, але швидкість цього розширення сповільнюватиметься до нуля, то
лише тоді Всесвіт міг би бути плоским. Ну і тут ми мали би геометрію Євкліда, в якій сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам, в якій через кожну точку, що лежить поза межами прямої, можна провести лише одну пряму паралельну даній, в якій довжина кола 2πr і так далі. Скажімо, тут довжина кола буде меншою за 2πr, сума кутів трикутника буде більшою за 180 градусів, а паралельних прямих не існуватиме. Тут, навпаки, сума кутів трикутника буде меншою за 180 градусів, довжина кола більшою за 2πr, а паралельних прямих буде багато. Ну, і коли ще тоді, на початку, всередині 20-го століття, астрономи робили оцінки того, який Всесвіт ми маємо насправді, то виявлялося, що маса Всесвіту замала, щоб змінити його розширення стисканням. Тобто ми мали жити в такому Всесвіті, в відкритому Всесвіті. І багатьом це не подобалося. Ну, Всесвіт, який має початок у великому вибуху, але не має кінця. Закритий Всесвіт філософський найбільш привабливий, як казав Вольфганг Ріндлер, сподіваючись, що цей Всесвіт перетвориться на цей, якщо ми знайдемо достатньо велику масу, якусь сховану масу. І її шукали. Ну, це єдине рівняння, яке я вам хотів показати, це рівняння, яке описує швидкість розширення Всесвіту. Ну, воно є наслідком одного з наслідком з рівнянь Фрідмана. Стала Хаббла, яка каже, як швидко Всесвіт розширюється, визначається кількома компонентами. Матерією, густина якої змінюється як куб розміру Всесвіту. Якщо ми мали в кубі фіксовану кількість частинок матерії, цей куб вдвічі збільшився, густина зменшилася 8 разів. Ну ось цей третій ступінь тут і стоїть. Це кривизна Всесвіту. Вона визначає, як сильно Всесвіт відхиляється від цього плаского стану. І в міру того, як Всесвіт розширюється, також внесок цього члену змінюється з другої ступені. Ну і це внесок лямбда-члену Ейнштейна, який залишається сталим, густина темної енергії з розширенням Всесвіту не змінюється взагалі. І сума цих трьох омег, цих трьох густин, має дорівнювати одиниці. Ну, тобто, якщо густина матерії і густина лямбда-члену є малими, то це означає, що ми маємо велику додатню густину кривизни, тобто Всесвіт має додатню кривизну і з часом схлопнеться. Ну, коли була створена стандартна космологічна модель на основі дуже багатьох різних спостережень, то їх вдалося дуже добре узгодити один з одним. Ну, наприклад, на цьому графіку ви бачите густину матерії сукупну, видимої темної матерії, і густину темної енергії. І кілька різних способів оцінити ці космологічні параметри. Ну, один з них – це наднові типу 1А. Це така подвійна система, яка складається зі старої зірки в стадії надгіганта, з якої речовина перетікає на іншу зірку, яка вже є на стадії білого карлика, тобто вона вже вигоріла і стиснулася. І коли ця речовина в міру розширення цієї зірки перетікає, збільшуючи масу білого карлика, то маса може перевищити критичну можливу масу білого карлика, і він вибухне. Ну і оскільки ця критична маса є
майже однією тією ж самою для різних зірок, то над нові типу 1А вибухають зі схожою яскравістю. Ну, є різниця в залежності від хімічного складу, але на неї можна зробити корекцію. І тоді над нові типу 1А можна використовувати як стандартні свічі. Ми бачимо десь далеко над нову типу 1А і можемо одразу обрахувати її яскравість і порівнюючи її справжню яскравість з яскравістю тієї цяточки на небі, яку ми бачимо, ми можемо отримати відстань до цієї наднової. Ну і ось, використовуючи ці наднові типу 1А для виміряння відстані, і були отримані ці обмеження на густину темної енергії, густину матерії. Ну, за ці результати і дали Нобелівську премію 2011 року. Космічний мікрофильовий фон, який був випромінений, коли Всесвіт був ще дуже молодим, дуже гарячим, і тільки електрони і протони, які його складали, вперше з'єдналися один з одним, створивши атоми водню, і Всесвіт вперше почав пропускати фотони. До того, коли всі частинки були заряджені, фотони дуже добре на них розсіювалися і не могли йти на велику відстань. Після цього, коли Всесвіт продовжував розширюватися, фотони, які існували в момент цієї рекомбінації протонів і електронів, продовжували рухатися Всесвітом, який вже став прозрачним для них. І коли Всесвіт розширювався, то це все одно, що фотони також розтягалися цим Всесвітом, їх довжина хвилі збільшувалася. Вони були випромінені на довжинах хвиль близько видимої довжини хвилі. Зараз це став мікрофильовий фон, який можна бачити з будь-якого напрямку на небі. Можна вимірювати його температуру. Виявляється, що ця температура є не ідеально сталою, а є такі маленькі флуктуації температури. Це спостереження телескопу WMAP, космічного телескопу. І тут ми бачимо якісь холодніші області, якісь тепліші області. Ну і ось з цих флуктуацій температури космічного мікроволнового фону, порівнюючи їх з теоретичними очікуваннями, можна також робити обмеження на космологічні параметри. Ну, за відкриття космічного мікрофольового фону отримали Нобелівську премію Пензіас і Вільсон ще в 70-ті роки. Ну і в 2006-му, здається, отримали Нобелівську премію керівники космічного телескопу КОБЕ, який також досліджував космічний мікрофольовий фон. Формування структур, ось тут підписано кластери, скупчення галактик, також можна робити в різних космологічних моделях обрахунки і звідси уточнювати значення космологічних параметрів. Ну і ось все це добре узгоджується, отримуємо вік Всесвіту, ну, бачите, з якою чудовою точністю, це кількість біонної речовини, тобто звичайної речовини, це кількість темної матерії, це має бути кількість сукупна темної звичайної матерії, кількість темної енергії. Тобто темна матерія дуже добре узгоджується з результатами космології. Але що ж вона собою являє? Ну, є кілька різних ідей, забагато. Не всі вони однаково популярні. Астрофізика пропонувала, що це можуть бути якісь масивні, компактні об'єкти в гало. Тобто в гало галактик або в міжгалактичному просторі, білі карлики, коричневі карлики, чорні діри,
Білі карлики – це, як ви пам'ятаєте з попереднього слайду, зірки, які відгоріли і зараз є дуже тьмяними. Коричневі карлики – це зірки, яким горіти вже ще дуже довго, але вони ніколи не сяятимуть на повну потужність, як справжні зірки, бо в них замало маси. Тобто це такий проміжний етап між зірками і планетами в сенсі, що в них маса більша, ніж планет, менша, ніж в зірок. І вони дуже тьмяні, якщо вони є в гало в великих кількостях, то їх можна було б не побачити. Чорні діри, наприклад, такі, які утворилися як кінцева стадія еволюції масивних зірок. Можливо, якісь планети, відірвані від зірок, які літають вільно у просторі. Можливо, нейтронні зірки, які є кінцевим етапом еволюції зірок проміжних мас. З іншого боку, фізика елементарних частинок пропонувала інші механізми. Ну, деякі з них є більш або менш екзотичними, пропонуються різними теоріями елементарних частинок. Ну, вімпи, слабко взаємодіючі масивні частинки, є найбільш улюбленим підходом до темної матерії зараз в багатьох теоретиків. Чому це виявляється? Ну, мабуть, тому, що є так зване диво вімпів, вімп міракл, яке полягає в тому, що якщо уявити якісь частинки з масою лише трохи більшою за ту, яка зараз добре детектується в детекторах елементарних частинок, які беруть участь у слабкій взаємодії і тому мали добре взаємодіяти з іншими частинками в молодому Всесвіті, а потім відокремитися і жити своїм власним життям. І ще одна умова – ці частинки мають бути стійкими. Ось якщо ми уявимо частинки, які мають всі ці властивості, то виявиться, що їх кількість у Всесвіті, обрахована теоретично, є приблизно такою, щоб саме скомпенсувати ту темну матерію, якої не вистачає. Тобто вони могли утворюватися, вільно взаємодіючи з іншими частинками, поки Всесвіт був молодий, потім відокремилися, продовжували жити власним життям, але не розпадались, на відміну від інших масивних частинок, бо були стійкими. І зараз вони все ще літають у Всесвіті, але майже ні з чим не взаємодіють, бо не беруть участь в електромагнітній взаємодії, тому й темна матерія, що не взаємодіє зі світлом, не беруть участь у сильній взаємодії, а беруть участь гравітаційні взаємодії, через яку проявляють себе як темна матерія, і можуть брати участь у слабкій взаємодії, що дає надію спостерігати їх в яких-небудь наземних експериментах. Ну, інші теорії включають темний фотон, аксіон, нейтрино, якщо в них є маси, і взагалі вже сумний випадок стерильного нейтрино, яке не бере участі ні в яких взаємодіях, окрім гравітаційної. Ну, якщо це так, то майже ніяких шансів задетектувати цю темну матерію в найближчі десятиріччя в нас не буде. Ну, це стандартна модель елементарних частинок, яка наразі є, ну, майже такою ж загальноприйнятою, як стандартна космологічна модель. І так само всі вчені, які займаються у цій галузі, намагаються спростувати цю стандартну модель, знайти що-небудь за її межами. Є кілька теоретичних результатів, які вказують, що нам треба виходити за межі цієї стандартної моделі. Є деякі експериментальні результати, ну, принаймні, маси нейтрино, або нейтринні осциляції. Краще сказати, щоб стояти на більш твердій почві. Але все ще стандартна модель залишається стандартом. І ці частинки темної матерії
могли б дати можливість вийти за рамки цієї стандартної моделі, таким чином давши внесок не тільки в астрономію, але й в фізику елементарних частинок. Ще одна екзотична можливість для темної матерії походить з квантової гравітації. Це так звані первинні чорні діри. Ну, квантова гравітація – це наука, якої досі не існує. Але всі сподіваються, що з часом вона в тому чи іншому вигляді має утворитися. Якщо спробувати об'єднати квантову механіку з гравітацією, то виявляється, що Всесвіт буде не стійкий, а має перетворитись на таку квантову піну на дуже маленьких масштабах. І коли Всесвіт лише утворювався під час Великого вибуху, можливо, ці закони квантової гравітації призводили до того, що з цього нестійкого, постійно киплячого Всесвіту мали утворюватись якісь дефекти, деякі з них утворили чорні діри і залишились назавжди. І такі первинні чорні діри, які утворилися під час Великого вибуху, можуть лишатись у Всесвіті досі і давати внесок в сукупну густину Всесвіту, яку ми спостерігаємо. Ну, випаровування Гокінга каже, що біля чорних дір може народжуватися випромінювання, яке буде забирати енергію в чорних дір, таким чином зменшувати їх масу. Тому дуже малі чорні діри, масою меншою, ніж така, вже мали повністю зникнути у нашому Всесвіті за час його існування. Але більш масивні чорні діри досі можуть існувати, і, можливо, деякі з них випаровуються саме зараз, і останні секунди випаровування чорної діри є найбільш активними, і тоді вивільняється дуже велика енергія, і, можливо, цю енергію можна було б спостерігати, можливо, деякі з цих випадків ми спостерігаємо у якості гама-вибухів, про які у вас вже була лекція цього року. Але все ж таки тут замало теоретичних обрахунків, які могли б це підтвердити і зробити хоча б якісь притомні оцінки, які так добре узгоджувалися з тим, що спостерігається, як теорія вімпів. Ну, ще один спосіб класифікувати темну матерію – це розподіл її на холодну, теплу або гарячу, в залежності від швидкості, з якими рухаються частинки темної матерії. Якщо вони рухаються на початку дуже повільно, то ця темна матерія дуже гарно формуватиме структури. Якщо вони рухаються швидко, з такими швидкостями, що поки структури формуються, частинка темної матерії встигає перетнути розміри цих структур. Тоді формування структур має бути дуже сильно сповільнене рухом цих частинок. Тобто структури, формуючись одночасно через рух частинок, будуть розбиватись. І така темна матерія даватиме інші прогнози для того, які структури ми матимемо у Всесвіті, який буде розподіл галактик за розмірами, скупчені галактики і так далі. Ну і тепла темна матерія як проміжний випадок. Ну, до речі, в стандартну космологічну модель входить холодна темна матерія, і вона наразі задовільно узгоджується з формуванням структур на великих масштабах. Але про подробиці поговоримо трохи пізніше. А наразі два головні конкурента – астрофізичні, МАЧОС і ВІМПи з фізики частинок. До речі, англійською це звучить дуже смішно, бо мачо – це, як ви знаєте, потужні чолов'яги, а вімпи – це слабаки. Ну так ось, хто ж з них перемагає? І наразі перемагають вімпи. Це доведено гравітаційним лінзуванням.
Що це таке? Ну, загальна теорія відносності Ейнштейна також передбачає, що світло може викривлятися, коли воно рухається повз масивний об'єкт, утворюючи якісь такі траєкторії. Завдяки цьому масивні об'єкти можуть діяти для світла як лінзи. Ну, сильне лінзування проявляється у зміні форми об'єкта, який ми спостерігаємо, зміні його положення на небі. Іноді виявляється, що один об'єкт видно в кількох різних ділянках неба. Ну, тут ви бачите, як масивне скупчення галактик розтягає деякі галактики фону в такі лінії. Вони мали бути маленькими галактиками, хоч і яскравими, а виявилися такими лініями. Це галактики, які знаходяться далі від нас, і їх світло проходить біля скупчення і розділяється, і розтягається. До речі, це сильне гравітаційне лінзування також дає нам можливість оцінювати маси скупчень галактик, також виявляється, що вони дуже великі, також виявляється, що темна матерія необхідна. Інший випадок лінзування – це мікролінзування, яке проявляє лінії яскравості об'єкта. Якщо є якась віддалена зірка, рухається якийсь масивний об'єкт між нами і цією зіркою, то деякий час, поки він далеко від лінії зору, він ніяк не впливає. Посилювати світло, яке ми бачимо, і потім знову ніяк не впливає. Тоді, коли ми побудуємо графік залежності яскравості від часу, ми побачимо, що на деякий час яскравість збільшилася. Ну і це справді спостерігається для деяких зірок, які ми спостерігаємо з великої відстані. Ну, це дуже цікавий графік, на якому ще, окрім цього піку від зірки, ви бачите ще один маленький пік, який добре моделюється піком від планети, яка б оберталася навколо цієї зірки. Тобто ми отримуємо новий спосіб детектування екзопланет. І деякі екзопланети так вже відкриті. Але ми зараз розмовляємо про темну матерію. І ось Богдан Пачинський, польський вчений, в 86-му році запропонував шукати МАЧОС через мікролінзування. Тобто, якщо між нами і зіркою проходять ці самі, про які ми казали на попередньому слайді, чорні діри, нейтронні зірки, масивні планети, білі карлики, то вони могли б створювати таке лінзування. Хоча ми не бачимо цю чорну діру, або не бачимо цей білий карлик, бо він занадто тьмяний. Але ми могли бачити збільшення яскравості тієї віддаленої яскравої зірки. Ось не бачимо. Ось коли робили такі спостереження в 90-ті, в 2000-ні роки, отримували випадки збільшення яскравості. Але їх було замало, щоб для будь-якої змістовної астрофізичної маси пояснити масу темної матерії. Тобто мачо не вистачає, щоб пояснити темну матерію. А тоді що? Тоді, мабуть, вімпи. Ну ось зараз шукають. Як їх шукати? Ну, вони слабко взаємодіючі. Так само, як нейтрино, наприклад. Тобто, щоб їх задетектувати в прямих спостереженнях, треба робити підземні лабораторії, щоб екрануватися від можливих космічних променів. І в цих лабораторіях треба ще краще екранувати на чисті матеріали, щоб самі детектори або їх оточення не генерувало якогось зайвого фону. Ну а нейтрино, які приходять з Сонця або генеруються в земній атмосфері, залишаються непотрібним фоном. Ну, і скажімо, на цьому графіку, де ми відмічаємо в залежності від маси цих вімпів і їх перетину розсіяння, чи ми бачимо їх, чи ні, нейтрино дають ось такий неусувний фон.
Тобто, якщо б, скажімо, темна матерія мала ось таку масу і ось такий перетин розсіяння, то її майже не можна було б віднайти у прямих спостереженнях, у прямих експериментах, бо нейтрино тут були б набагато потужніші. Ну, якщо ми десь тут, то маємо надію знайти таку темну матерію. Ну, ось ці лінії відповідають різним експериментам. Пунктірні – це ті дані, від яких ми ще досі очікуємо, або деякі з них ще будуються. Ну і наразі ВІМПи не задетектовані. Ну і ми спостерігаємо, що приблизно в наступному десятиріччі ми маємо наблизитися до цього неусувного нейтринного фону. І якщо ми нічого не знайдемо тут, то, мабуть, тут вже буде дуже важко щось робити методами прямого спостереження. А може це взагалі не ВІМПи, хто знає. Ну і також в прискорювачах, таких як, наприклад, CERN, також намагаються шукати ВІМПи. Ну, сподіваюся, що, можливо, навіть якщо не знайдуть самі ВІМПи, які дають найбільший внесок в масу темної матерії, знайдуть якісь подібні частинки. Можливо, там є цілий темний сектор частинок, які взаємодіють одна з одною. І, можливо, якісь з цих частинок відповідають за більшу частину масу темної матерії, інші вдасться знайти в наших прискорювачах. Але наразі також нічого знайти не вдається. Ну і це схожий графік на цей, але де відмічені межі, які накладаються експериментами на прискорювачах. Ну і це лише для ілюстрації, він дуже залежить від теоретичної моделі, яка застосовується, і ці межі в залежності від моделі можуть дуже сильно рухатися. Ну і нарешті, як формуються структури у нашому Всесвіті? Як зливаються галактики, як зливаються скупчення галактик в моделі, яка враховує темну матерію? Ну, ось це структура, яку ми спостерігаємо навколо нас. Ось тут в центрі знаходиться наш Чимальський шлях, наша галактика. Ось це надскупчення галактик в Діві. Ви пам'ятаєте скупчення Дів було одним з перших скупчень, де була передбачена можлива присутність темної матерії. Ну і ось багато скупчень галактик навколо, які формують порожнечі, які формують стінки, які формують нитевидні утворення з галактик. Як це можна промоделювати? Ну, це комп'ютерні моделювання, для яких треба брати, ну, щоб отримати гарні результати, найкраще мільярди частинок масою, близько мільярда сонячних мас кожна, і ними представляти темну матерію, а в ідеалі додавати ще також і звичайну матерію баріонну. Брати куб, який буде розширюватися разом з Всесвітом, накладати періодичні граничні умови на цей куб. Так, що якщо з одного боку цього куба частинка виходить, з іншого боку вона одночасно входить. Якщо ми накладемо якісь інші граничні умови, скажімо, заборонимо частинкам виходити за межі куба, то біля границь цього куба ми отримуємо інший розподіл структур, не такий, як матимемо всередині. А це не те, що ми хочемо отримати в результаті моделювання. Треба робити згладжування, бо якщо ми беремо частинки темної матерії такими дуже масивними, розуміємо, що набагато більш масивні мільярди сонячних мас, ніж не тільки ВІМПи, в які ми віримо, а навіть МАЧО, які самі вже не узгоджуються зі спостереженнями. Ну,